прогноз погоди на четвер, 14 вересня. Схід сонця 6 година 27 хвилин. Захід 19 година 7 хвилин. Місяць у Близнюках, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 4,6 – в Миколаєві був зафіксований у 2008 році, а найвищий – плюс 31,5 – у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 14 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 15 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 28 градусів.